У коридорі навіть не скаже, що це свиноферма, але один крок і з павільйонів лунає привітне рохкання. Тут тварин вирощують за найпродуктивнішими в Європі технологіями – збалансований раціон, автоматизоване обладнання, контроль температури та вологості. Виробництво щороку нарощує поголів'я. Ми кожного року додаємо один комплекс, а один комплекс – це плюс 35 тисяч. В цьому році ми виходимо на 200 тисяч. Таких серйозних гравців на ринку свинини в Україні з два десятки. Експерти прогнозують, цьогоріч промислове виробництво має зрости на 3%. Але такі цифри не надто вплинуть на загальну ситуацію. Свинина українського виробництва – це майже 80% ринку. Трохи більше половини з них забезпечує приватний сектор. Однак його частка поступово скорочується. Якщо ви подивитесь структуру, хто виробляє свинину, приблизно половина на половину – підприємства і половина – це приватний сектор. Приватний сектор економічно він не зможе конкурувати, це зрозуміло. Імпорт свинини – ще близько 20%. Торік він різко зріс, більш ніж удвічі – до 200 тисяч тонн. Цьогоріч прогнозують зменшення імпорту до 170. На це, зокрема, вплине заборона ввезення м'яса з Бразилії, яка торік була найбільшим експортером в Україну. Утім, українські виробники це не надто відчули. На їхнє м'ясо і так є покупці. А виробляти більше вони поки не в змозі. Ограничення імпорту із Бразилії ми почувствовали. Но я не скажу, что это, допустим, существенно как-то отразилось на цене. Потому что остались другие страны-импортеры, которые увеличили свои поставки непосредственно в страну. Хоча ринок і перспективний, українці з кожним роком споживають усе більше м'яса. Наразі галузі гостро бракує інвестицій. Виробництво пов'язане з серйозними ризиками. Рентабельність сильно залежить від цін на корми, а ті, у свою чергу, від врожаю. До того, що окуповується бізнес довше, ніж, наприклад, виробництво курятини. Для того, щоб галузь перевести на сучасний рівень, необхідно інвестувати 1,5-2 мільярди євро в галузь, для того, щоб створити конкурентну галузь, яка б забезпечувала покриття власних потреб повністю на 100%. Якщо ж у найближчі роки вдасться наростити обсяги власного промислового виробництва, свинарі обіцяють споживачам поступове зниження цін. До середнього європейського рівня – близько 17 гривень за кілограм забійної ваги. Нині ціна в Україні коливається від 28 до 29 гривень. Олексій Кондаков, Антон Шемяков, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Бізнес».